Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кір'янова. Сьогодні будемо говорити про погодні зміни, початок зими та прогноз на новорічні свята. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook OpenTV Media/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії начальник Дніпропетровського регіонального центру з гідрометеорології Василь Гринчак. Вітаю вас. Здравствуйте. Пане Василю, чи співпав із прогнозами початок зими на Дніпропетровщині? Ми бачимо, що вже захурдело, засніжило, зима не календарна, але вже прийшла, можна сказати? Ні. На жаль, чи на щастя. Середня дата переходу середньодобової температури через нуль бік зниження, що означає у нас в метеорології початок зими, співпадає з календарною, 1 грудня. Але цього року вона ще не перейшла. Найраніше в нас починалася зима 5 листопада в 1994 році, а в 2015-му вона почалась тільки перед новорічними святами. У нас такий великий проміжок початку. В цьому році ще дати стійкої переходу температури, якщо вона буде, то вона буде трошки раніше, ніж звичайно. Якщо зараз, ну я з огляду на прогноз погоди, я вам розкажу пізніше, навряд чи ми через нуль температуру. Ну от зараз цей сніг, що випав, чи не зарано це для нашого регіону? Сніг – це не початок зими. Бували роки, от в 87-му році перший сніг випав 25 жовтня. Але перший сніг лежить недовго і шкоди великої немає. За виключенням того, що потрібно було почистити, але бачите, температура піднялась, він там десь розтанув і сам. Підтаяв трошки, так. Але мороз тримається, на гілках він ще є. Так, на гілках ще трошки є. А скільки може протриматись взагалі цей сніговий покрив, який ми зараз бачимо? І чи буде у малят найближчі дні ще можливість поліпити сніжки? Ну, сніговий покрив там ще трошки підсипе на пару днів, трошки снігу, причому, а далі підвищення температури і до суттєвої підвищення температури, так що сніжки зліпити не вдасться. Тобто ще тепло буде, все розтане. Казка передноворічна трохи зникне, так? І давайте підведемо підсумки осені. Температурні максимуми, мінімуми були. Чому аномально тепло було цієї осені? Кажуть, що це вже друга така осінь і зима, кажуть, буде теплою. Чи це нормально? Ну, в принципі, це вже становиться нормою, хоча це не зовсім нормально. Вересень-жовтень у нас в цьому році дуже теплий. Підвищений температурний режим, середньомісячна температура жовтня на 4 градуси вище норми. У нас 21 жовтня, саме в цей день по Дніпру, перекритий історичний максимум, майже на 3 градуси, 24 градуси тепла там було, саме 21 жовтня в Дніпрі. Стійкий перехід середньодобової температури через плюс 15, що означає у нас кінець літа, початок осені, відбувся тільки 2-3 жовтня по різних районах області по-різному. Тобто це на 2 тижні пізніше, звичайно. У нас тільки з 7 по 10 листопада температура перейшла через 10 в бік зниження, що означає кінець вегетації теплолюбивих культур. А зазвичай вона переходить десь в 10-х числах жовтня, тобто майже на місяць пізніше. Через 5 градусів температура, кінець вегетації, перейшла тільки от 17 листопада, тобто середня дата 4 листопада, тобто пізніше це все. Але така тепла осінь довга, такі опади значні для врожаю хорошо, тому що велика частина фермерів, очікуючи дощів, не сіяли пізні посіви. Для пізніх посівів прекрасно. Прогнозувалась, в принципі, у нас тепла осінь, тобто по всіх прогнозах Українського гідрометцентру, які дають прогноз погоди на місяць, тільки що стосується температури і кількості опадів, то передбачалось те, що осінь тепла і довга, в цьому році ще й з опадами достатніми. Це прикмета останніх років, останніх 10-річ, прикмета осені на Дніпропетровщині. Ми бачили, що цьогоріч на деревах листя ще трималось довгенько. І як зазвичай це буває, що воно опадає буквально одразу на початку осені. Не було морозів, не було зниження температур. У нас вже я декілька років спостерігаю таке явище, як зниження температури всередині жовтня, а на початку листопада тепліше, ніж всередині жовтня. Я думаю, що це спровокувало, навіть деякі дерева почали цвісти, вони сприймають цей перепад температури, як уже перехід від одного до більш сприятливого режиму, починають розпускатися. Тобто такі аномальні явища. Ну, стає тепліше як крізь у світі, так і в Україні. Стає тепліше, глобальне потепління відображається. Пане Василю, також бузок, у нас і каштани вдруге розквітали, кінець жовтня, початок листопада, люди це бачили. Це нормальні, сприятливі погодні умови для нас? Ну, для людей це добре, тепла осінь, там опалювальний період ще не починається. А для рослин це не дуже, тому що в них стрес, вони не розуміють, скажімо так, в лапках, що відбувається. А для посівів озимних це добре, особливо для пізних посівів, я повторюю, що вони війдуть в зиму в більш гарному стані. Можемо сказати, що це є гарний показник для майбутнього врожаю. Так, для майбутнього врожаю це добре. А чи будуть ще теплі дні, чи будуть, можливо, температурні стрибки, чи дощитиме? Так, пізня осінь, от кінець листопада, початок грудня, в нас часті зміни погодних умов, як ми бачили. Ось зараз випав сніжок, підморозило, прийшов антициклон, область високого тиску, опади припинились, зниження температури, особливо при проясненні. Далі знову циклон, проходження атмосферних фронтів, знову опади, тобто буде ще і тепло, і будуть ще і морози, скажімо так. А дощитиме? І дощитиме теж, тому що при мінусових температурах, там йдуть, якщо в верхніх шарах атмосфери від'ємні температури, йде сніг, дощ. У нас в основному, що от пізньою осінню, що взимку у нас більше змішаних опадів. Тобто і дощ, і сніг, такий стійкий сніговий покрив утворюється дуже рідко, і нетривалий він, і невеликої висоти. Пане Василю, коли ж середня добова температура по області вже буде зі знаком мінус, і чи будуть серйозні морози? Ну, якраз на найближчі декілька днів, там, починаючи з 23-24 листопада, у нас заходить холодне повітря і буде зниження температури відчутне до мінус 10 і нижче, але потім знов плюс 5, плюс 7, тобто такі перепади. Стрибатиме ще й туди, і сюди. І в одну, і в іншу сторону. А чи будуть заморозки? Ми спостерігатимемо ожеледицю і протягом якого часу це буде? Так, в зв'язку з випаданням таких змішаних опадів при температурі близько до нуля, от мінус 3, плюс 2, от якщо вже бути більш детальним, на завтра ми якраз вночі прогнозуємо невеликий сніг з переохолодженим дощем. Тобто разом з снігом буде випадати переохолоджений дощ, а переохолоджений дощ – це умови для виникнення ожеледі і ожеледиці на дорогах. Це більше буде на західній частині області, зокрема в Кривому Розі. Ми прогнозуємо таке. А потім вночі температура 4-9 по області морозу, а в Кривому Розі від 0 до мінус 2. І там може бути такі явища, як ожеледь. Вже в такий період, коли вже температура переходить через нуль, ми вже не говоримо, не вживаємо слово заморозки, це вже мороз, це вже зниження температури до морозів. Ну і хочеться дізнатися загальний прогноз на зиму. Всі говорять, одні говорять, буде теплою, інші говорять, буде дуже суворою холодною. Яка ж буде ця зима? Ну, по-перше, Український гідрометцентр прогнозує підвищений температурний режим в холодний період, тобто і грудень, і січень, і лютий з температурами середньомісячними вище норми. Там біля норми, вище норми, 1,5–1 градус. Це загальна картина, вона говорить тільки про тенденції. Але я хочу сказати, що по даним багаторічних спостережень, аналізуючи дані наших метеостанцій, ми розуміємо те, що температурні тенденції такі, що дійсно більше взимку днів з підвищеним температурним режимом. Це раз. І по-друге, мінус 15, мінус 20 буває в кожну зиму. Я це кожен раз говорю, тому що деякі кажуть, от ми перетворимося в тропіки. Ні, в тропіках таких морозів до мінус 20 не буває. Тому мінус 15 15-20 буває кожну зиму. Я думаю, що ця зима не буде винятком, але ці періоди з кожним роком все коротші. Тобто і часті зміни температур, часті відлиги, навіть якщо сильні морози, взимку дуже часті відлиги, тобто підвищення температури до плюсових значень. Тобто і сніговий покрив, він утворюється не часто, не в кожну зиму. От у нас 2004, 2011, 2017 роки не можна було визначити дату початку зими, і вони були малосніжними. І цей сніговий покрив лежить недовго. І я думаю, що ця зима теж не буде винятком. Тобто, і як я вже сказав вище, що у нас взимку випадає більше опадів змішаного характеру. Дощ, мокрий сніг, в тому числі сніг. Але сніговий покрив триває недовго і він незначний. Це не дуже погано, не дуже добре для посівів озимини, але якщо немає і сильних морозів, то тоді озимі перезимують теж, тому що там критичні температури на глибині вузла кущіння до 17-18 морозу при безсніжному режимі, звичайно, це було би плохо. Але останніми роками ми не фіксуємо таких екстремальних температур. Якщо такі температури і є, вони тривають недовго. Такі періоди з наднизькими температурами, 15-20 морозу, тривають недовго. Я думаю, що ця зима буде схожою на характер зим минулорічних і нічого такого. Ну, знову ж таки, синоптична ситуація змінюється так само, як і восени, так само і взимку. Просто в січні, наприклад, більш стабільний режим, там в лютому опять йдуть циклони, південні, південно-західні, які приносять нам сніги, більш активна діяльність. Але в будь-якому випадку зима буде теплішою, більш характерною для помірних широт, в якій ми і знаходимося. Тобто, підсумовуючи, можемо сказати, що зима 2024 року буде менш сніжною, ніж ми хочемо, так? Ну да, звичайно, ніж нам би хотілося. Останніми роками так воно і є. Сніг лежатиме недовго. Я пам'ятаю, останній сніг – це там 95-й, 98-й рік, тобто в минулому столітті. Коли ще діти тунелі робили під цим снігом. Робили тунелі і по селах не йшли в школу, поки не прогорнуть дорогу. Так, таке було. Пане Василю, хочеться дізнатись прогноз погоди на найближче свято, передноворічне Святого Миколая. Ну, знову ж таки, це 6 грудня, тепер по новому стилю. Ну, важко прогнозувати так на місяць наперед. Хоча б попередні якісь прогнози. Ну, попередні, я думаю, що буде невеличкий сніжок і температура така, що він недовго буде. Тобто можна буде зліпити сніжки в день. От так. Забава для дітей все одно буде. Я дивився просто дані багаторічних спостережень. В цей день погода була максимально різною, від плюс 5 до мінус 10. Тому я і кажу про якийсь середній температурний режим. Ну, знову ж, це такий прогноз 50/50. Ну, сподіваємось, дітлахи порадіють в це свято. І за Новий рік хочеться, звісно, спитати, чи будемо ми зі снігом, яку погоду можна чекати. Новий рік ще далі, ніж Святий Миколай, і теж важко прогнозувати. У більшості випадків у нас Новий рік був безсніжний. Тобто навіть якщо там, я вже не пам'ятаю, зараз рік випадав сніг, то він перед Новим роком танув. І саме на Новий рік його не було. Добре було б, якби був виняток, ну, маленький, радощі на новорічні свята. В нас такий непростий час, складний. Але Новий рік все одно прийде, навіть і без снігу, якщо його і не буде. Ну, будемо надіятися, що буде. Пам'ятається, що кілька років, здається, тому саме в новорічну ніч 00:00 почав падати сніг, але також він протримався, на жаль. Так, як от перший сніг, він, мабуть, в ту новорічну ніч був першим. Перший сніг лежить недовго, земля ще не промерзла, він випадає на таку теплу землю, тим більше в межах міста, він взагалі тане на асфальті, бетоні. Так. Про новорічні свята трошки поговорили, пораділи, позасмучувались. Листопад ще триває, чи можливі ще якісь циклони в цьому місяці? Так, звичайно. От якщо вже переходити до більшої конкретики, більш детального прогнозу на тиждень, ми весь час проговоримо і повертаємося до прогнозу, тому що це саме більш точні параметри про те, що ми хочемо розказати. То завтра вночі ми очікуємо невеликий сніг з переохолодженим дощем, саме в Кривому Розі. Тобто це з приходом циклону, атмосферний фронт, може бути ожеледь і на дорогах ожеледиться, а вдень просто сніг. Вночі температура мінус 4,9 по області, а в Кривому Розі від 0 до мінус 2. І в день мінус 3 плюс 2. Тобто, знову ж таки, що там випаде трошки, воно почне танути. 23 листопада, четвер, зниження температури без істотних опадів, і температура знижується вночі від 7 до 12 морозу, а в день мінус 3 плюс 2. Знову ж таки, коливання, тому що 24-го невеликі опади і посилення вітру до 15-20 метрів за секунду, теж місцями ожеледь може бути, тому що температура вночі від 0 до мінус 5, а в день від 4 до 9 градусів тепла. Тобто от після цих 12 морозу плюс 4-9. 25-го і вже і вночі плюс до 4 тепла. Це вже вихідні, субота, так? І дощ, вихідні, от 25-26 числа, це вихідні, на жаль, з дощами. І підвищення температури вночі 25-го від 1 до 4 тепла, в день 3-8 з позначкою плюс, а 26-го теж дощ і вночі 0 плюс 5, в день 5-10 градусів тепла. Тобто такі контрасти, бачите, на найближчу добу 12 на ніч, через декілька діб плюс 10 в день. А чим зумовлені такі контрасти? Ну, часто зміна синоптичної ситуації. Уходить циклон, заходить в тил холодне атмосферне повітря. Прийшов антициклон, в область високого тиску, опади припиняються в нічний період, при вихолодженні, при безхмарному небі, все, зниження температури. Сонечко вже нижче, дні коротші. Температурний режим такий більш контрастніший. Зрозуміло. В нашій студії присутні засоби масової інформації. Будь ласка, представтесь і якщо є питання до спікера. Доброго дня. Василь, підкажіть, у вас на сторінці на ФБ ви там перепостили Діденко, і вона там каже, що усі ті прикмети народні, вони вже геть, їх треба викинути. Є якісь нові прикмети, ну, згодно новому клімату, який у нас втілюється в життя? Ну, ви знаєте, я згоден з Наталкою, що я перепостив її допис, тому що народні прикмети зараз не працюють. Раніше люди спостерігали за погодними явищами, прив'язували до релігійних свят, щоб, ну, розуміти, ну, господарську діяльність, як правильно вести. Нових прикмет, може, вони з'явились, я так не спостерігаю. Справа в тому, що гідрометслужба, ми говоримо про численні дослідження, чисельні дослідження, приладову базу, да? Тобто ми спостерігаємо за погодою з допомогою приладів і обладнання. А на народні прикмети ми, ну, практично не звертаємо уваги. Може, там хтось колись для себе, але я зрозумів, що вони не діють і перестав їх зауважувати для себе. Тобто погода настільки змінилась, що ті, може, раніше був сталий температурний режим, була більш стала погода, хоча, якщо аналізувати, є така цікава книжка «Тисячолітня літопис необичних явищ погоди», кожні 200 років погода змінювалась. Тобто є якась циклічність теж, а останніми роками в промисловий такий час наша діяльність наклалась на цю циклічність, тобто ті циклічні зміни погодних умов, які були раніше, значить, ну, на них наклалась господарська діяльність і от надмірні викиди парникових газів, все інше. Тобто погода змінюється і, може, колись будуть і інші народні прикмети, є ж там народні синоптики, які за ними спостерігають, я не знаю, що вони там складають прогнози погоди. Є люди, може, будуть записувати для себе, хтось цим цікавиться і про народні прикмети більш детально. Дякуємо вам. Нагадую, ми сьогодні говорили про погодні зміни, початок зими та прогноз на новорічні свята. В гостях нашої студії був начальник Дніпропетровського регіонального центру з гідрометеорології Василь Гринчак. Для вас працювала Тетяна Кір'янова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook OpenTV Media/відкритий. Читайте на сайті OpenTV Media. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі.